Чого ви тут зараз? Тому що я вже тут пару днів, зі мною 200 штурмовиків УНСО. Наші хлопці приїхали на конференцію поневолених народів, а також боротися проти московської агресії, яку робить Росія проти Чечні, чеченського народу. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що у вас зараз є 200 чоловік тут. Скажіть, будь ласка, які дії оцих 200 чоловік будуть у випадку, якщо російські збройні сили перейдуть кордон Чечні? Наші хлопці зараз відпочивають, дивляться, що тут робиться. Але коли буде агресія Росії, наші хлопці будуть в перших загонах і в перших рядах чеченського народу воювати проти російської окупації. Ви будете застосовувати зброю, стріляти? Ми будемо боротися цими доступними засобами проти російських окупантів. Дякую. Мене сказали, що дало.